Вітаю всіх підписників Політеки Онлайн. Микола Томенко у нашій студії. Микола, здравствуйте. Вітаю. Страшні речі відбуваються, що не день, то нові трагедії. І от Сергіївка біля Білгород-Дністровського, Одещина, там знову прилетіли ракети по цивільних. Зараз станом на цю мить, коли ми з вами спілкуємося, йдеться про 19 загиблих і там 38 поранених. І це наштовхує на думки про те, що Путін обирає іншу тактику. Він б'є по мирних, аби спровокувати втому, злість, безпорадність у цій війні. І суспільство таким чином має натиснути на керівництво держави, аби сідати за стіл перемовин. Як ви гадаєте, чи спрацює така тактика? Ну, перше, я однозначно погоджуюся, що це тактика на таку деморалізацію, анархію і, скажімо, такий навіть спроба якби розколу країни в тій частині, що атака йде на людей, які намагаються хоч частково абстрагуватися від війни, тому що ну реально люди в Сергіївку приїхали на курорт. Ну, якась частина там живе і здає квартири. Більше за те, я вам скажу, що я в аспірантські часи, коли нема можливості значить, десь відпочивати на якихось курортах чи санаторіях, які там коштують більше, я в Сергіївці знімав квартиру і сім'єю там відпочивав. Це фантастичне місце. Це якби і морська частина, і затока, це і риба, і відпочинок. І це поряд фантастична наша білородська керманська фортеця, яка, я думаю, однозначно ближчим часом потрапить до репрезентативного списку ЮНЕСКО, тому що це найбільша за територією фортеця, яка збереглась в Україні, і одна з найбільших по величині в центральній частині України. Тобто, зрозуміло, що свідомо билось на територію, яка хоче вижити від курортного сезону. Тобто, це ж однозначно там ну, не йдеться про якісь склади зброї, там, військових, чи якесь геополітичне значення цієї Сергіївки. До речі, там, щоб ви розуміли, що до сих пір, мені здається, ще там юридично не розійшлися спори, бо там ці профспілкові санаторії будувалися і Молдавською Радянською Соціалістичною Республікою, і Українською Радянською. Тобто це така, якби, умовно кажучи, міжнародний часів СРСР курортне містечко, яке тільки живе з курорті. Тому, звичайно, в першій частині я однозначно погоджуюся з вами, але в другій частині скажу, що мені здається, що і Путін, і його команда недооцінювати, бо, знаєте, як я завжди казав про політичні науки, а якщо йдеться про війну, то, напевне, значить, я б зредагував свій цей вислів, коли я казав, що, що сила дії, сили рівні, сила дії рівна силі там, протидії, а в політиці помножена на 2, в війні там, помножена на 10, умовно кажучи. Да? Що коли так цинічно, нахабно, умовно кажучи, йде розстріл цивільних людей, відпочиваючих людей, то викликати ну, там, повагу або навіть, скажімо, там, бажання зробити крок назад, сказати, то давайте ми з вами замиримося, значить, підпишемо угоду, і ви вже тоді нас не будете вбивати. Мені здається, що ну, результат рівно протилежний або навіть посилений. Тобто, навпаки, це агресія викликає більшу злобу простих людей. Тим більше, що, ще раз кажу, що йдеться, що знайти десь там військових, тут вже навіть, як в історії з Кременчугом, казали, що це на завод, дорожних машин, там зброя, натівська, американська і так далі. Тут заморожені трупи носили. Ну тут уже, я не знаю, звідки цих заморожених трупів, я перепрошую, так цинічно кажу, ну якби цитую російську пропаганду, значить можна ту Сергіївку привезти. Тому це вже, бачите, кілька випадків таких. І от з одного боку, бачите, йдуть по, от, наприклад, там Чернігівщина, Харківщина, там і так далі, Сумщина, обстріли, умовно кажучи, прикордонних областей, щоб, ну, скажімо, оцей ступінь напруги зберігати. А з іншого боку, от такі точки, абсолютно цивільні точки, де надія, що люди почнуть вимагати від влади, що досить уже зупиніться. Як ми читаємо там якісь а-ля інтелектуалів німецьких, що треба зупинитися, підписати угоду, бо ми вже втомилися, німці, значить, ми втомилися там ще хтось і так далі, і так далі. Тобто, насправді, дійсно, і я думаю, що якісь інформатори, там, спецслужби російські працюють, і вони активно працюють. Дивіться, то невеличкі у нас заходи, але вони йдуть в Бельгії, там,
Німеччині, ще десь. В деяких країнах або ліві партії, або проросійські якісь угрупування постійно роблять заяви про те, що треба зупинити озброювати Україну, значить, і треба від України вимагати, не від Росії, а від України вимагати підписувати там якусь мирну угоду чи там а-ля капітуляцію, тому що ми втомилися. Ціни зростають, там газу нема, значить, і погано жити в Європі. Тому я думаю, що, на жаль, зробимо сумний прогноз, що це не перший, і точніше, він вже точно не перший, але не останній, на жаль, обстріл цивільних людей, відпочиваючих людей, чи людей, які не задіяні до військових дій. І мова йде сьогодні, ви ж бачите, що б'ють по всій площині, по всій території. Тобто сказати, що, наприклад, Одещина небезпека, а там Черкащина. От я був на Черкащині якраз, мав там заходи, і якраз попав під цю історію, коли, значить, були постріли і, до речі, нанесли шкоду залізничному переїзду, який буде робитися, очевидно, ну, не менше місяця буде робитися, тобто це реальна шкода по інфраструктурі, загинули хлопці, які там, ну, охороняють цей міст, ну, це цивільна, так звана військова служба, вони все життя там ходять, це ж не люди, які появилися під час військових дій, а завжди. Тобто такі напади можуть бути по всій території України. І це, з одного боку, змушує людей, мені здається, таке більш бути обачними, змобілізовує людей. Але мені здається, що, ну, надія на те, що зараз почнуться мітинги, демонстрації, вимоги підписати мирний договір, вони марні. Микола, тут є такий аспект, ми поговоримо, звичайно, про Європу, про міжнародний аспект, але є такий присмак помсти з боку російської орди. У чому він полягає? У тому, що, ну, я перепрошую, але, ну, це помста за Зміїний. Я думаю, є момент суб'єктивний, тому що це Одещина, є тут момент суб'єктивний, тому що так сталося історично, що ви бачите, я от і теж в Фейсбуці згадав одного з вчителів і такого натхненника Путіна, бо кажуть, що дуги на книжки, ну, на столі там Путін лежать. Цей свій час, до речі, і такий духовний друг, не знаю, чи наставник, чи вчитель нашого модного тепер Арестовича з доктриною євразійства. Так от Дугін 25 лютого написав, що все, світова історія змінилась, бо хто володіє Зміїним, той володіє ментально, так би мовити, ледь не світом. Він, щоправда, допустив помилку там, ну, значить, про Аполлона, ще якийсь богів, значить, про їхні похорони, це сумнівна історія. Але те, що легенда про поховання Ахіла і його там щита, якісь аксесуарів, пов'язаних, значить, з війною, умовно кажучи, да, не майже непереможним Ахілом. Це абсолютно серйозна річ. Скажу більше, я з греками працював і домовлявся з нашими прикордонниками, значить, про те, щоб трішки розширити рамку туризму, тому що був період, коли, як у нас казали, що кожен українець повинен прийти в Києво-Печерську лавру відвідати, то був період, коли в часи античні, чи пост, там уже середньовіччя, що кожен грек мусив був приїхати на цей острів Ахіла або Левкос, це з грецькою «Білий острів», для того, щоб поклонитися Ахілу і поклонитися цьому величному храму і так далі. Тобто, з звичайно такої філософської, ментальної, світоглядної точки зору, острів невеликий, да, але він знаковий. Більше того, я скажу, що ми мали це борем. Насправді, ви знаєте, що ми в результаті міжнародного цього суду програли Румунії економічну складову, бо там серйозні запаси, ну, за прогнозами, запаси продуктів, нафто, там, енергетики і так далі. Але ментально, історично ми виграли, бо це наша територія і так далі. Тому, я думаю, звичайно, коли почалась така атака і мемна, стьобна, яка завгодна, та ще й такий серйозний аргумент росіяни навели, значить, про свою добру волю там і так далі, то, звичайно, я думаю, що це, ну, це нагадує от історію, коли історія з Черкасами, з Кременчугом, я її пов'язую так само із, якщо російські ці інсайдерські джерела це підтверджують, що серед ночі після
перших серйозних обстрілів американською зброєю, коли в Ізумі штаб, коли в Донецьку великий підрозділ було знищено, що він серед ночі забрав, так мати, своїх генералів, що треба жорстко відповісти таким серйозним обстрілом і Києва, в тому числі, коли подвійний обстріл був Києва тоді в неділю і так далі. Тобто це теж була реакція на застосування американської зброї. Очевидно, це реакція на Зміїний для того, щоб збити, перенацілити, на що ми вже, умовно кажучи, не стібалися або не говорили про таку, я б сказав, так, це така дрібна, але стратегічна поразка Путіна і стратегічний виграш України. Тобто формально ми ніби дуже багато не завоювали, але якби це знакова річ, з точки зору і комунікації, і світогляду, і історії, радіолокації, зв'язку там, і так далі, і так далі, і більшої безпеки. І він показав, що да, ми не контролюємо Зміїний, але Одещину можемо обстрілювати і без Зміїного. Микола, сьогодні день, коли ми з вами записуємо цю бесіду, знакові події відбуваються у Верховній Раді України. Винесли прапор і урочисто встановили її біля президії Верховної Ради. Виступав Володимир Зеленський, підписали разом із прем'єром, головою Верховної Ради, спільну заяву. І ну, щотижня ми маємо наближатися до повноцінного членства до Європейського Союзу. Є різні, ну скажімо так, моменти, і хтось по-різному дивиться на те, що Україна – це надбання Європейського Союзу, чи навпаки, це яблуко розбрату. Що ви думаєте про сьогоднішні, ну, ці виступи, такі найголовніші політичні слова, що були сказані у парламенті? Ну, дивіться, є якби три такі категорії і політиків, і людей. Є єврооптимісти, їх зараз збільшилося, і ми бачимо соціологічні дослідження, що, здається, там ледь не більше 70%, я вже не пам'ятаю, значить, ну, якби позитивно налаштовані і на такий активний наш рух в бік Європейського Союзу, і з вірою, що ми станемо членами Європейського Союзу. Значить, є євроскептики, які говорять, що нічого хорошого це не дасть, значить, ми вб'ємо нашу економіку, значить, і, ну, і взагалі, значить, нами будуть керувати там зовнішнє управління буде і так далі. І є євророалісти або європрагматики. Я себе відношу до євророалістів. Це було при всіх владах і тепер в тому числі. Тобто я виходжу з того, що ми мусимо максимально використати цю інституцію, цей ресурс для досягнення, умовно кажучи, своїх ідей. От, на відміну від попередніх президентів всіх, там Ющенка, Порошенка, а тепер, я так розумію, Зеленського, от вони, в них риторика зараз подібна в частині Європейського Союзу. Що наша мрія, що от ми, щоб як тільки ми вступимо в Європейський Союз, то точно здійсниться мрія, віковічна мрія українського народу. Я, наприклад, цієї дурні, я перепрошую, я політично не розумію, бо віковічна мрія нашого народу – це жити у щасливій, багатій, демократичній, правовій, соціально захищеній країні, яку би шанували, поважали. І в Європі поважали, і на Сході поважали, і так далі. А Європейський Союз – це інструмент, механізм, як досягти оцієї мети. Тому я критично ставлюся, коли, значить, там, оце я чую, це тексти, які переписуються вже років 15, да, значить, про те, що і це збудеться ця мрія, значить, і ми будемо в Європі. Ну, географічно ми так в Європі, більше того, ми серйозно впливали на європейський континент. Яка моя позиція? Звичайно, цей інститут треба максимально використовувати. Але сьогодні я послухав виступи, і мені здається, що поки що нічого не змінилося, ну, в хорошому сенсі. Тобто це те саме, що я відчув від Ющенка, що я чув від Порошенка, там, і що я чую від Зеленського. Тобто, ну, писарі ті самі. Ми приймемо закони. Та, друзі, у нас це жоден закон про європейський не працює. Покажіть мені закон по боротьбі з корупцією, який би працював. Покажіть мені Урсула, наша колега, це очільниця, так ми репрезентант сьогодні європейської цієї інституції. Вона говорить, да, в Україні є серйозні антикорупційні інститути, їх треба, щоб було більше і так далі. Значить, ну це теж ілюзія і міф. Значить, у нас же, по-моєму, у нас найбільше на душу населення і на один кілометр чи на метр антикорупційних структур, ну це не додає, не додає. Вони отримують великі кошти, вони конкурують між собою, значить, і ніякого результату ми не маємо. Тобто, коли б мені сказали, я би сказав не говорити про Європу, значить, не звітувати кількістю законів. Да? Пам'ятаєте, Порошенко говорив, що 144 якісь там, ну, коротше, ми вже скільки всього понаприймали, але це ж, ну, якісно нічого не змінює. Тобто, якісно, це говорить жити по-європейськи, да? Тобто жити, коли закони виконуються, коли антикорупційні суди закінчуються вироком і конфіскацією майна, коли соціальні стандарти підвищуються
як в Європі. Коли різниця між чиновником і, скажімо там, умовно кажучи, піарником влади, який в наглядовій раді працює структури, про яку він нічого не знає, наприклад, да, Укрзалізниця, да, і отримує 200 чимось тисяч, значить, і між зарплатою там медика, вчителя і так далі, не може бути там в 100 раз чи в 50 раз різниця, тому що є загальні принципи європейські. От мені здається, що, ну і знаєте, така формальна штука, яка от мене, ну, не песимізм мене вганяє, а в реалізм, як я кажу, да? От там Європа, значить, все буде хорошо і так далі. Прапор, всі обнімаються, цілуються, там ОПЗЖ, значить, Європейської солідарності, там зелені, з білими, з червоними і так далі, і так далі. І немає жодного журналіста. Я розумію, що військовий стан. Але, ну, друзі, ну, всі розуміють, що коли Євронюс я дивлюся, і показують виступ Урсули і так далі, говорять, що йде трансляція, Верховна Рада засідання відбувається і так далі. Тобто весь світ знає, що в Верховній Раді відбувається засідання. Чому не можна хоч якусь частину українських журналістів, щоб вони зайшли, побачили живих депутатів, щось у них запитали? Ну от я не розумію цього бреду. Значить, умовно кажучи, коли ми в метро їздимо, я до вас на метро приїхав. Це тисячі людей по Києву пересуваються і так далі, значить, нормально. Але коли прийде там 20 журналістів, щоб запитати щось у депутатів, до речі, на сайті Верховної Ради до сих пір інформація про депутатів засекречена. Ми не знаємо, чи приходять вони на роботу, як вони голосують, умовно кажучи, яка їхня декларація і так далі. Ну, якщо такі подвійні стандарти, то це точно не Європа. Бо європейські цінності, що ми про владу повинні знати максимально, вона повинна бути відкритим. Ну, в Ізраїлі ж теж вічна війна. Ну, ми ж знаємо, чому та фракція голосувала, розуміємо і корупційні скандали стосовно міністрів. Депутатів. Як сьогодні нам справу відкрити по корупції міністра депутата, як вони всі закриті? Ми не знаємо, що вони купують, що вони роблять. Вони тільки рекламу зараз розміщують про себе. Тому я б сказав таким чином, що в стратегічному сенсі рух правильний, але все ж спирається якби в життя реальне. Життя – це тактика. Щоб якби нам перезавантажити голови наших очільників, міністрів і депутатів, що Європа – це кожний день виконання закону, відповідна економіка, там відповідальність за корупцію, за мародерство і так далі, і так далі. Тоді би, ну, оцей оптимізм, який сьогодні панував в сесійній залі, він був би підтверджений. Поки що я не розділяю цей великий оптимізм, значить, пов'язаний з тим, що, ну, от вимоги, я подивився, вимоги ж не впираються, що ми ще 10 законів про боротьбу з корупцією приймемо. Вимоги впираються в те, що всі рівні перед законом і, умовно кажучи, у нас зупиниться мародерство державного бюджету, у нас зупиниться корупція, не буде конфлікту інтересів і так далі, і так далі. Тобто от над цим треба працювати. Одним скажуть, жити по-європейськи, а не декларувати любов до Європи. Це так само, як була мода, пам'ятаєте, купа олігархів, купа мародерів і все непонятних людей. Одігли вишиванки, на машину прицепили синьо-жовті прапори після Революції Гідності, сказали, ми за Україну, вопросів нет, але далі потихеньку будемо красти або сильно красти в прокуратурі, судді чи так далі. Зараз європейські прапори. Давайте повішаємо європейські прапори, значить, і будемо радіти, що ми європейці. Ні, так не буває. Все впирається в конкретні дії, в конкретні рішення і в конкретну відповідальність. Микола, є тут такий аспект, і він принципово важливий. Заговорили якраз таки перед цим підписанням того документу, спільної заяви голови парламенту, прем'єра і президента про наш стрімкий рух законодавчий до Європи. Заговорили про відставку Шмигаля. Мовляв, недостатньо він гнучкий, повороткий. І ну, говорять, що цим процесом заміни прем'єра у офісі президента пан Шурман займається. Як ви думаєте, з огляду на ті проблеми, які насуваються разом із зимою, з огляду на підняття ціни на транспортування вантажів, плюс 70% заявила Укрзалізниця, з огляду на те, як це сприйняли асоціації, фермери, підприємці, ну, чи не буде це от такий, така пробна куля, мовляв, от ми зараз замінимо прем'єра, а ось ці націнки і ось це здорожчання під час війни, проти якого, ну, здорові підприємці виступають, залишиться. Ну, дивіться, це більш таки, мені здається, вкид інформаційний. Ну, дивіться, сьогодні реально урядом керує Офіс Президента. За це прекрасно розумію. Тут я можу вам привести десятки прикладів, коли мої знайомі, міські голови, приїжджають в уряд,
і говорить: ми хочемо, значить, щоб у план відновлення, ну, прорекламований відновлення України план і інші плани, да, потрапило там, ну, розбита наша школа. Скажімо, наші будинки, ми хочемо зробити містечко для біженців і так далі. А йому: а чого ви сюди приперлися? Моника Чинка: ну, уряд, ви ж там міністр і так далі. Ні, це в нас є відповідна людина в офісі президента, йдіть туди. Ті йдуть туди, значить, і там сидить там купа, ну, вони й посади не займають. Тобто, умовно кажучи, хтось там від Кирила Тимошенка, хтось там від Єрмака, хтось від Коба, там теж є різні конкуренційні групи. Значить, і вони презентують проекти будівництва в офісі президента. А офіс президента приймає рішення, в вашому місті їм вигідно будувати чи не вигідно, там іміджово, політично, фінансово і так далі. А потім уряду інформують, що ми там будемо будувати. Тобто, насправді, наш же уряд уже, це, як так можна сказати, секретаріат, да, секретаріат. Тобто, власне, офіс президента – це уряд уже, в такому сенсі політичному, а ті виконавці, от як секретаріат Кабінету міністрів, да, ці люди, є там 2-3 міністри більш впливовіші, а решта, значить, це якби другий ешелон і так далі. Тому тут якби стратегічно це нічого не міняє. Чи то одного на іншого і так далі. Тобто, аби стратегічно ми сказали, що в Україні появиться уряд, ну, повноцінний, як Конституція пише, що вони будуть збиратись на засідання, вони будуть приймати рішення, вони будуть розподіляти кошти, а Офіс Президента буде займатися, ну, у нього є своя робота, значить, забезпечувати там зустрічі президенту, яких доволі багато, на що виступи там, і так далі, готувати такі аналітичні речі і так далі, тоді б це якби зміна була. Мені здається, це так, якби, як пробний камінь. Що насправді? Насправді інша історія. Ви знаєте, що, ну, ми тут всі свої, щоб нам утримувати державу, щоб вона не рухнула, треба десь щось, хоча б 5 мільярдів доларів нам бракує в місяць. І міжнародні інституції, ну, передовсім Сполучені Штати, Великобританія, значить, нам допомагають. Значить, кому вони допомагають? Це зарплата всій бюджетній сфері, починаючи з чиновників, а далі, значить, уже переходимо вчителі, студенти, вузи. От щойно я в себе там в групі прочитав, що ректор одного з вузів, де я читаю лекції, бо я в кількох вузах читаю. Слава Богу, зараз вже нам дали гроші, казначейство пропускає, вам заплатять заробітні плати і так далі. Тобто, і ці люди, які фінансують Україну і владу сьогодні воюючу, і спасибі їм за це, значить, вони дивляться і не можуть зрозуміти, ну, оцю велику машину урядову виконавчої влади. І сьогодні це ж не таємниця. Поставлена жорстка умова, яку Зеленський фактично озвучив. Це скорочення наполовину всього державного апарату України. І це скорочення вже група працює, розписали. Ви знаєте, що є проєкт 12, є проєкт 19, ну, реалістичніше вважається 12. Тобто із 20 вийти на 12 міністерств. Пооб'єднувати, поскорочувати. Потім, наприклад, агентства або інспекції ледь не одну чи дві зробити там із 20. Тобто є такі, значить, плани. І я вам скажу, що попри те, що я людина радикально налаштована на оптимізацію державної служби, я вважаю, що це абсолютно хибний шлях. Ми проходили кілька разів, і він нічим не закінчиться. Тобто, от уявіть собі таке, наприклад, є три гуманітарні міністерства, да? Освіти і науки, молоді і спорту, культури і інформаційної політики. Якщо ще раз повернутися, це ж була історія, коли Зеленський прийшов, да, з Богданом. Їх зараз реорганізувати в одне міністерство, значить, вони нічого не будуть робити, значить, і країна не буде займатися організацією. Це мінімум рік, щоб це зробити. Моя ідея абсолютно інша. Моя ідея полягає, що оптимізувати ці структури, ми так само можемо вийти на 50% скорочення, виходячи з їхніх повноважень. Тобто, у нас, наприклад, там Міністерство освіти повноваження суттєво скоротилось, Міністерство там культури скоротилось, передали на місця. Тобто, який смисл, от у нас, щоб ви розуміли, страшними зарплатами після реформи попередньої європейської державної служби, американської, є так звані директорати. В директоратах люди отримують більше, вони записки аналітичні пишуть, що треба робити. Ну, друзі, ну, я при всій повазі, ну, скільки ж можна вже записки писати і, значить, отримувати там велику якусь заробітну плату. Тобто, треба зберегти тільки ті підрозділи, які
безпосередньо визначають політику на місцях. Тобто це, ну, реально зараз кожне міністерство, якщо не в два рази, не на 50%, то в два рази, три рази можна скоротити. Що легше не міняти юридичну оболонку, а просто скоротити видатки на утримання міністерств, людей. Вони ж витримують на рекламу, на газети, на там, ну, за все завгодно, що ви отримують. Тобто краще бюджетик скоротити радикально. Але якщо ми підемо зараз, уряд піде на те, щоб пооб'єднувати 2-3 міністерства, 4 екології, 5 там інспекцій і так далі, друзі, це шлях, в який ми вліземо, він погано закінчиться, як завжди. Тому, мені здається, от дискусії довкола уряду, це перш за все от реакція на вимогу наших інвесторів і якби західного світу радикально скоротити видатки на владу. І я це ще раз кажу, підтримую, тільки треба творчо підходити. От одну ідею я даю, вона абсолютно очевидна. Не треба американців слухати, чи англійців і так далі. Так уже було. Оця вертикаль іде, від, наприклад, від, беремо виконавчу владу, да, від прем'єр-міністра. Від прем'єр-міністра до голови ОТГ. Значить, прем'єр-міністра мусить бути не більше, ніж 3 віце-прем'єри. У кожного міністра мусить бути не більше, як 3 заступники. Кожного голови обласної адміністрації не більше як 3 заступники, наприклад, міського голови там 2 заступники і так далі. Ну, на хвилинку, щоб ви розуміли, сьогодні 20 міністерств, і є в міністерства 9-10 заступників. Що вони роблять, я взагалі не розумію. В Кличка 13 заступників, є мери обласних центрів 9 заступників у умовах воєнного стану, коли власне економіку не займаються. Оце біч. От тут можна радикально, ну, в рази скоротити бюджет і перекинути їх в правильному напрямку. А оці об'єднавчі структури – це формальний. Тобто треба змістовно, то, що я про Європу казав, змістовно це взяти міністерство X і скоротити видатки на це міністерство і оптимізувати структуру його управління, там, наприклад, 10 разів. Оце я розумію реформа. А те, що 3 міністерства об'єднати, потім почнуться от ета тьорки, хто кого призначає, кого когось звільняє, там страшна корупція, ці носять знову з мішками грошей, щоб залишити свого родича, брата, це шлях нікуди. Тому я думаю, що нас чекає от така дискусія, вона може завершитися дійсно реорганізацією, але в результаті реорганізації може появитися інший прем'єр-міністр, але ще раз, поки якби Зеленський і його команда думає категорія, що вони всім керують, а не уряд, будь-яка зміна прізвища прем'єр-міністра, вона нічого не вирішує. Микола Томенко був разом з нами. Я дякую вам красно за цю бесіду і вам, шановні підписники, за те, що, ну, приділили увагу нашій розмові. Підписуйтеся, ставте лайки і будьте разом з нами. І найголовніше – бережімо себе.